Автор ікони 18 століття, яку зберігають удобно, кременчанин Федір Лісникевич. Це з'ясували кременецькі науковці. Ікону знайшли на горищі храму в Дубну у 2013 році, а встановити її походження вдалося лише зараз, розповів Суспільному директор Кременецького краєзнавчого музею Андрій Левчук. Каже, ікона є копією образу Христа Боромальського 17 століття. Під час Першої світової війни вона зникла. Все розпочалося з дослідження нашого наукового співробітника музею Ярослава Жупанюка, який є відомим волинським іконописцем, відомим волинським художником. Ось по дослідженнях іконографії нашого міста Кременця і була інформація про те, що в 1671 році кременецьким іконописцем Бужентом на замовлення священника з Боремля була написана ікона Христа Боромельського. Чим вона відома? Тим, що тривали 2 роки, вона перебувала саме в будинку священника, і перед Великоднем вона почала мироточити перед Першою світовою війною, коли храми зберігалися царським урядом, десь та ікона пропала. В 1778 році це вже кременецький маляр Федір Лісникевич написав ще одну ікону. Швидше всього, що це точна копія, бо до мене про цю ікону в Дубну ніхто не знав. На сьогодні можна зайти в Вілінську церкву в місто Дубну. І у нас з правої сторони іконостасу знаходиться. Ми зараз налагоджуємо тісну співпрацю з музеєм Волинської ікони міста Луцьк, з Волинським краєзнавчим музеєм. Гарні стосунки є, мали вже декілька зустрічей, далі плануємо співпрацювати. Для нас, сьогодні для кременчан, без сумніву, це нова сторінка в дослідженнях, нова сторінка в культурному надбанні нашого міста, нашого краю. Ікону планують привезти до Кременця для виставки, каже Андрій Левчук. Досить.